чи легше стало популяризувати українську пісню? Мені здається, що ми живемо в такий цікавий час, коли відбуваються кардинальні зміни всього. І те, що українська пісня сьогодні повністю відвоювала наш інформаційний простір, наш ефір, це, звичайно, дуже важлива подія і дуже важлива якби завоювання нашої культури. Але, є велике але. Знаєте, мене не покидає весь час та думка, що могло би бути значно краще. Могло би бути значно краще тоді, якщо би ті, від кого залежить наш інформаційний простір, ті, хто його модерує, ті, хто його тримає, ті, хто задає порядок денний в нашому інформаційному просторі, відкрили його для справді талановитих людей, яких у нас просто величезна кількість, як ніде, як в ніякому народі. А замість того ми послуговуємося послугами тих артистів, які ще пару років назад писали пісні для російських виконавців, які експортували свої твори кудись на Росію. А сьогодні вони перевзулися, перевдяглися і з таким же успіхом і ефективністю пишуть для себе і для інших виконавців. Вони активно ротуються, при тому в нашому інформаційному просторі, на наших телеканалах, на наших FM-станціях. А знаєте, а мені болить за те, що дуже багато талановитих людей, як і раніше, залишаються поза межами інформаційного простору. І це не тільки молоді люди. Це ті люди мого віку, автори, які все життя служать українській пісні, але так і не з'явилися в FM-просторі. Чому? Хтось придумав формати, хтось придумав спосіб ізолювати найкращих митців цієї країни від інформаційного простору. В результаті зникають послідовність поколінь, зникають еталони, і люди не мають можливості мати правильну оцінку, а як розвивається українська пісня, куди вона рухається, що в ній є кращим, що в ній є гіршим. Це не повинно бути. Повинно бути право і можливість всіх виконавців в рівній можливості звучати в рідному інформаційному просторі. Так, сьогодні з'явилися соціальні мережі, сьогодні з'явилися там TikTok, Facebook, Instagram і так далі, де люди можуть представляти свою творчість. І я інколи так от Facebook гортаю і бачу виконавців з прекрасними голосами, з прекрасною зовнішністю, чистих, ліричних, які набирають 100-тисячні перегляди, але їх немає чомусь на радіостанціях, на телеканалах. Чому? Це питання. Тому що, мабуть, менеджмент продовжує працювати в старій парадигмі, заробляючи на цьому гроші, роблячи певних агентів впливу під себе. І це зрозуміло, тому що так працювало наше радіо і телебачення. І так воно продовжує, на жаль, працювати. Тому Україна ще не відкрилася, не повернулася обличчям до своїх талантів.